А от те, що чекає Київ, принаймні Київ, можливо, найближчим часом, дощем не змити. Дощем не змити. Так, у 3,5 рази в середньому зросте вартість паркування в столиці. Ну, принаймні, у КМДА це дуже активно обговорюють. Вже визначилися із цінами. Паркування у центрі Києва буде коштувати 35 гривень за годину замість сьогоднішніх 10. У районах поруч із центром, це зона Б, так, 25 гривень замість 7. Незмінним залишиться тариф у спальних районах міста – 5 гривень за годину. Ну, така от різниця, так? У центрі 35, в умовній, на умовній Троєщині – 5. Велика різниця. Ну, взагалі, це дуже дорого, уявляєте? 35 гривень за годину, тобто ти... Там, ну, враховуючи, що це подорожчання на, в 3,5 рази. Так, ну, так. Ну, це висока, дійсно, ціна за парковку. І також ще зміниться не тільки ціна за погодинне паркування, зміниться ціна і на абонементи. Якщо ви не знали, то існують такі абонементи на помісячне паркування, так? І, знову ж таки, ціна залежатиме від району Києва, обіцяють систему знижок. Ну, обіцяють, принаймні, так? Ну, а для сплати паркування в КМДА планують розробити електронний сервіс. Хоча мені здається, що все ж таки певний вже існує. Так, навіщо ще один розробляти? Ну, мабуть, треба трошечки комусь підзаробити гроші, так? У міськраді вважають, що такі високі ціни на паркування допоможуть зменшити трафік у столиці. Мовляв, водії просто змушені будуть залишати автівки на в'їзді до міста. Клас! Просто не виїжджати з дому на автівці, теж хороший варіант. Слухайте, це, звісно, болюча тема, тому що дійсно з паркуванням, з тою кількістю автомобілів місто вже давно не справляється, так? А про те, щоб запаркуватися просто нема де, це дійсно такий біль для всіх автомобілістів. Це теж дивно, що не створюють нові якісь паркінги зручні, а просто підіймають ціни, аби люди були вимушені автівки або залишати, або просто не паркуватися там. Ну, дивилися б на досвід закордонних... Ну, в планах є. Нам постійно розповідають про те, що побудують і в центрі там купу паркінгів і таке інше, але поки що все це плани. І скільки їх будуватимуть, і скільки все це триватиме, ну... Ой... Ой, за кордоном, до речі, є така штука, як перехоплюючий паркінг. Ви 100% так і у нас знаєте. Вони є. Так, але не такі величезні і не настільки розповсюджені. Наприклад, я тобі так скажу, доїхати умовно до метро Житомирська, наприклад, там є де залишити машину, так, ну, біля Академмістечка, наприклад, точно є, так, залишити машину. Це ж далі що? Ти пересідаєш на громадський транспорт. І тут же питання, а куди тобі треба? Чи йде туди зручно громадський транспорт? Тобто це глобальне питання. І, звісно, лише піднявши в 3,5 рази паркування в центрі, не можливо, дещо зменшиться, але, можливо, дещо збільшиться, наприклад... Самокатів! Всі на самокатів! Ну, а давайте дізнаємося, що думають самі кияни про паркування у столиці, чи готові платити утрою більше, та чи взагалі їм є де паркуватися. Кореспондент Сніданку Антон Ночвін точно знає, і просто зараз він з нами на прямому зв'язку. Антоне, вітаємо тебе, привіт! Привіт. Ну, слухайте, я сьогодні побуду трошечки вашим антагоністом для того, щоб баланс думок зберегти, плюраліст думок, все таке. І ми з вами все ж таки трошечки подискутуємо про підняття, не підняття, і зараз про все це скажемо. Я зараз в самісінькому центрі Києва для того, щоб, наприклад, не кияни зрозуміли, наскільки це центр, Хрещатик там. І туди найбільше 5 хвилин пішки. І знаєте, зараз тут яблуко немає, дійсно, де впасти, все запарковано, немає вільного місця, вільне місце годі знайти. І всі кияни це прекрасно знають, що в центр годі їхати на машині, якщо не встигли до 7 ранку. І дійсно така ситуація спостерігається, це регулярна історія, нічого в цьому надзвичайного. І ви все правильно сказали, зараз це при тому, що паркуватися в центрі коштує 10 гривень, трошечки далі від центру 7 гривень, ну і в спальниках 5. Як київські водії ставляться до того, що скоро доведеться платити в центрі 35, це ось тут. Можливо, доведеться, якщо все ж таки це рішення підтримують. Я з цими водіями поспілкувався, як вони відреагували на цю новину. Вони, до речі, дізналися її від мене, як вони на це відреагували. Свіжі реакції. Просто зараз подивіться. Хочуть зробити 35 гривень вартість парковки. Це хороша ціна чи не дуже? Ну, якби була парковка, то я думаю, що... А тут же ж, я не знаю, стать, ну, проблематично. А якби були місця, скільки ви готові платити за парковку? Да я за парковку готовий і 50 платити, якби я тільки признав, що я приїду і стану. Гривень може там 15-20 максимум. І то це в том, при тих розкладах, якщо будуть парки міста свободні і будуть парковщики. 10 гривень. Як зараз? Як зараз, блин. А 35 ви платили? Не бажано. Надо зробити, де ставити, а потім требувати, постави. Я, например, считаю, что везде возле станции метро, ну, кроме центральных, должны быть перехватывающие парковки.
приїхав, поставив, заплатив і спокійно уїхав на метро в город. Ось подивіться, ось такі схвильовані реакції водіїв, хоча насправді я приводів для хвилювань трошечки не бачу. І причина в цьому проста. Зараз контролю над оплатою паркування, саме міського паркування, ось такого вуличного, немає, тому більшість водіїв за парковку просто не платять. Ось подивіться, автівки праворуч від мене, дізнатися, хто з них заплатив за парковку, хто з них не заплатив за парковку. В цьому неможливо, і тому користуються цим багато керманичів, щоб зекономити, залишити автівку безкоштовно і піти. Це якраз і є причиною, чому вільних місць на цій парковці немає. Тому що от ми говоримо про те, що немає де припаркуватися в центрі, але міський центр, він завжди обмежений історичною забудовою. І ми не можемо додати більше парковок тут. А втім, попит якраз для того, щоб запаркуватися, він дуже високий. І от якраз ось цей тариф на парковку, це і є урегулювання того попиту, для того, щоб менша кількість машин сюди приїхала і вільні машини залишалися. От якраз це рішення міських чиновників цим і пов'язано. Справа в тому, що європейці саме так і регулюють якраз цей попит, ось цей от баланс між попитом і пропозицією. Є ось таке золоте правило. Якщо парковка заповнена вщент, значить там занадто дешевий тариф на паркування. Якщо вільних місць занадто багато, значить тариф задорогий. І ось є така золота середина, європейці намагаються залишати, регулюючи тарифом, лишати 10% паркомість вільними, зменшуючи і знижуючи ціну, і тоді от якраз знаходять цю золоту середину. Чи вдасться нам знайти її завдяки тарифу в 35 гривень, ми дізнаємося, я вже думаю, зовсім скоро, тож продовжуємо слідкувати. Антоне, ну ти мене майже вмовив, що дійсно можна піднімати тариф на паркування. Так, чекай, тут один такий момент. Антоне, ти сам сказав, сьогодні ніхто не контролює, тому такий колапс. Може треба почати контролювати просто, а не підвищувати. Ну так, перевірити може і 10 забагато. Так. Вов, ти абсолютно маєш рацію. Звісно, треба контролювати і вже тоді регулювати. Це абсолютно правда. Я зараз даю символічно, стою біля департаменту транспорту Київської міської держадміністрації і буду гукати у вікно для того, щоб нас з тобою, Вов, почули. Чудово, Антоне, дуже тобі дякуємо. Ну, цікава інформація. Будемо спостерігати за тим, як за розвитком подій. Дякуємо, Антоне. Антон Ночвін. І як догукаєшся до департаменту, звісно, обов'язково повідом і нас про це, що тобі відповіли. Ну, така ситуація, дійсно. Парковок не вистачає, а паркуватися треба.